Головним скандалом року сміливо можна вважати баталії навколо прийняття плану зонування Одеси. 18 травня містобудівна рада схвалила документ. Але громадські активісти заявили, у такій редакції зонінг тільки нашкодить, призведе до скорочення зелених зон і забудови пляжів. Так почалися численні акції протесту. Через півроку напруженості протестів і опрацювань 19 жовтня міськрада затвердила скандальний зонінг. Активісти зібралися з думками і через місяць подали до суду з вимогою скасувати рішення мерії. Перше засідання вже відбулося, а наступне призначили на 2 лютого. Требування відміни зонінгу, відміни рішення сесії об утвердженні зонінгу, але вже по матеріальним таким основанням. Тобто там йде нарушення історико-охранного законодательства, відсутствие согласування в історичних ареалах з Міністерством культури, що недопустимо. Паралельно із цим скандалом навесні 2016-го виник ще один. Наприкінці березня генпрокурор Віктор Шокін звільнив свого заступника Давіда Саквареллідзе, який одночасно очолював Одеську прокуратуру. Відразу після цього Верховна Рада прийняла відставку самого Шокіна, а на вакантну посаду в регіональному відомстві рішенням суду повернули Миколу Стоянова. Ця людина вже керувала Одеською обласною прокуратурою за часів Януковича. Громадські активісти відреагували миттєво і почали акцію протесту, яку назвали прокурорським майданом. Ми обращаемся к вам, чтобы вы своим волевым решением помогли нам и убрали эту нечисть из Одессы. Мы будем здесь стоять до последнего. Отсюда никто не будет расходиться. Мы хотим, чтобы вы, именно вы, помогли нам решить этот вопрос. Иначе с Одессы начнется третий майдан. Прокурорський майдан тривав трохи більше 2 тижнів. Зрештою, 15 квітня Генпрокуратура звільнила Миколу Стоянова, який за весь цей час з'явився на робочому місці всього один раз. На посаді його змінив перший заступник Олег Жученко. Однак на цьому вуличні протести в Одесі не закінчилися. Просто навпроти мерії активісти розгорнули кілька наметів. Зараз на Думській площі затишно розташувалися новорічні фігури, але ще декілька місяців тому тут знаходився так званий антитрухановський майдан. Скандали навколо нього не вщухали майже півроку, але 1 вересня наметове містечко все ж розігнали. Головною вимогою активістів була відставка мера Геннадія Труханова. Представники наметового містечка стверджували, у міського голови є 2 російських паспорта, але СБУ не знайшла жодного. Між тим, впродовж цього року в Одесі не вщухали скандали між міською та обласною владами. Через це деякі перспективні проекти чиновники так і не реалізували повною мірою. Політична обстановка в регіоні весь рік була дуже напруженою. В основному політики ділять або славу, або гроші. От на цьому основано це протистояння в класичному такому зміренні. От ця перепалка, от ці взаємні обвинення, вони не додали авторитету Саакашвілі, хоча і Труханову теж, але, по крайній мірі, не відразились на авторитеті міського голови. Ще один скандал розгорівся в серпні цього року. Тоді забудовник, безпосередньо пов'язаний з компанією «Кадор», через 8 років очікування здав в експлуатацію будівлю для лікарні швидкої допомоги. Вона була без обіцяного обладнання та значно тіснішою, ніж сподівалися чиновники. Замість 600 ліжок у стаціонарі поміститься лише 60. Врешті-решт чиновники вирішили відкрити у новобудові відділення ендоваскулярної хірургії. Одеса залишилася без сучасної лікарні швидкої допомоги. Планувався окремий корпус, 7-етажний, на 600 коек. В результаті цього будівництва ми отримали корпус на 60 коек, який ніяк лікарня швидкої допомоги бути, звісно, не може. Для того, чтобы этот корпус сделать универсальный, операционный и все остальное прочее, как это предлагалось, мы должны полностью перестроить старый корпус ГКБ номер 10. То есть на 48 месяцев вывести эту больницу вообще из функционирования. Это невозможно. Не менш скандальним виявилося і знесення дачі Докса – покинутого маєтку на Гагарінському плато, про який більшість одеситів до цього й не чули. Старовинну будівлю зрівняли з землею заради зведення багатоповерхівки. Причому цілком законно. Руїни державою не охоронялися, а всі дозволи у робітників були на руках. Ця інвентаризація проводилась непосередньо управлінням культурного наслідя облгосадміністрації. Даний об'єкт не був включен
как вновь виявлений об'єкт культурного наслідя, тобто на нього не була зроблена ніякая документація. Це лише кілька найяскравіших прикладів. Насправді скандалів у 2016-му було набагато більше. Рік видався насиченим на події і важким одночасно. За словами фахівців, у 2017-му на наше місто також чекає чимало конфліктних ситуацій. Але ми сподіваємося, що новий рік все ж буде кращим за попередній. Наталя Усатенко, Сергій Колмиков і Руслан Пейков. Підсумки року. Перший міський.